Допомогти тим, хто потребує. Сім'я Горюк уже понад 17 років займається благодійністю, допомагає людям. А зараз, у час війни, їхня робота ще більше активізувалася. Сім'ям допомагаємо тим, яким потрібна допомога. В основному це йдуть сім'ї хлопців, які зараз на війні, сім'ї загиблих, люди, які переїхали сюди від війни. Так? Ну, всім, хто потребує, всі, хто до нас звертається, ми завжди, ну, якщо в нас є в наявності, так, якась допомога на той момент, то ми завжди стараємося допомогти. Або ми собі там координуємо, наприклад, що пішов запит від такої сім'ї, значить, ми, як тільки в нас щось появляється, ми завжди допомагаємо. Ви в основному по селах розвозите допомогу, чому саме так? В містах, так, або в містечках є активні волонтерські пункти, які, ну, працюють, які роздають допомогу. А от по таких селах, знаєте, то, напевно, не дуже. І тому ми вирішили так виїжджати самим і от роздавати всім, хто цього потребує. У нас раніше якби йшов напрямок увіковічення пам'яті Небесної Сотні, але ну, в зв'язку з тим, що почалася війна, то ми дуже розвинулися, і ми і військовим допомагаємо, і людям допомагаємо, ну, всім, кому потрібно. І сиротам, так, так. Скільком сім'ям вже вдалося вам, за скільки років допомогти, хоча б приблизно? Що чесно, ми так приблизно тільки рахували за цей час, відколи війна почалась, то десь більше 5 тисяч людям, взагалі переселеним особам, і близько десь вже до 3 тисяч дітей. Що ми допомогли. Ми опікуємося і дитячими будинками, де перебувають сироти. От, і там взагалі багатьом. І це не тільки наша область. Ми допомагаємо по всій Україні, так? В інші міста ми відправляємо новою поштою, відправляємо поїздами, передаємо в інші міста теж. Допомагаю фонду по мірі можливості, збираємо тут інформацію по сільських радах, по наших спільних знайомих і стараємося звести все докупи і знати категорію людей, яких ми будемо обслуговувати. Це і родини наших бійців, і малозабезпечені родини. І ми навіть допомагаємо, от фонд «Майдан Гідності» багато дає памперсів і миючих засобів всяких різних. На товариство «Світла Надія», яке є в Богородчанах. От, і взагалі фонд старається не залишати поза межами своїх можливостей ні одну людину, яка потребує допомоги.